мені сказати, мовчи, це як для червона тряпка для бика. Які жіночі хитрощі ви застосовуєте в житті? Чи навіжена, чи одержима? Як багато людей вам допомагало? Я дійшла до Верховного суду. Хто батько? Я декілька днів, поки виходив на перекур, бачив, що щось свіркає проводка. Саме музей мистецтв. Наш будинок горить. Останнім часом моє життя нагадує мені якусь прискорену кінозйомку. Моє серце настільки в такому нон-стопі, що ти не встигаєш закохатися. Значить, вас це влаштовує? Віженька мене піддьоркує, коли ми переїдемо в село. Вона говорить, що музей – це живий організм. Ним потрібно жити, аби він жив для вас. Сьогодні за ексклюзив, як завжди, ексклюзивний гість. Директорка музею мистецтв у Кропивницькому Тетяна Ткаченко-Суханова. Вітаю вас, Танюш. Вітаю вам. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. В першу чергу хочу привітати вас, що нарешті ваш музей змінив назву. Ви так довго цього чекали. Дякую. Саме музей мистецтв. Як зараз поживає музей? Непогано, незважаючи на те, що дуже багато питань, там ви на карантині, ми на карантині працюємо, ми вже дуже раді з того, що ми підтвердили свій статус, тому що дуже багато питань, а що буде змінюватися? Ну, буде багато додаватися ще, але ми вже просто підтвердили те, що ми саме є мистецтв і займаємося різними напрямками мистецтва, не лише образотворчого. Ви з 2002 року працюєте в музеї, вірно? Так, цьому да. А чому ви вирішили очолити саме заклад такого напрямку? Дуже цікаве питання, Валентино, я навіть не очікувала саме такого. Я не вирішила очолювати. Ну, взагалі для мене музей, мабуть, коли ще з дитинства, це щось святе. Тому що завжди, коли ми подорожували ще з батьками, ще з дитинства, ми завжди відвідували музеї. Тобто, де б ми не були, де б ми не подорожували, навіть якщо це відпочинок на морі, найчастіше це була Феодосія, от це галерея Айвазовського, музей Гріна, да, ну, можна там по інших містах. І я народилася в той час, коли ще був Радянський Союз, да, і подорожування по колишнім республікам на цей час було дуже таки частим, і ми багато чого відвідували, ну, в тому числі і за кордон. То найперше це був музей. І я з дитинства знала, що головний туристичний об'єкт – це музей. Працюючи в краєзнавчому музеї, я туди пішла ще студенткою, писала дипломну роботу. І звідти я пішла в декретну відпустку. З декретної відпустки я вийшла трохи раніше, це я на ваше питання відповідаю, підводжу до нього. Я вийшла трохи раніше, чим взагалі виходять з декретної відпустки, мене запросили викладати. І я почала викладати в Інституті комерції і педагогічній академії. Це був консорціум, соціально-педагогічний інститут, педагогічна академія. От я там вела 13 курсів, серед них історію культури, в тому числі це гуманітарний блок, я закінчила історичний факультет. І вважаю, що це один із кращих факультетів, які взагалі є в нашому місті. І так склалося, що пропрацювавши в інституті 5 років, я почала дуже швидко втрачати голос, тому що це викладання було і на стаціонарі, і на заочному відділенні. А в мене така натура, що якщо десь щось не зрозуміло, навіть на семінарах я дуже багато говорила, і зачасту набагато більше, ніж студенти. Для мене головне було, щоб був результат, щоб вони освоїли матеріал. Да, донести його обов'язково. І потім я так втратила голос на 2 дні, втратила на тиждень через деякий час. А коли я втратила голос на 2 тижні, то лікар Лор сказав: вибачте, у вас повне незмикання зв'язок, викладати вам от такої манері, як ви викладаєте, вам не можна, змінюйте профіль. І це було серед року. Серед року для мене це був повний шок, тому що я єдина, що залишила, довела ті пари, які повинні були бути, і залишила дипломників, яких вела дипломні роботи. І прийшла науковим співробітником безпосередньо на тоді ще обласний художній музей, там були вакансії, це був вибір, да? Тому що коли я почала розуміти, що для мене близько, куди я можу піти, там, де я маю себе можливість реалізувати, це була вакансія художнього керівника філармонії і була вакансія за відділом науково-дослідної роботи обласного художнього музею. Я повагалася і все ж таки подумала, що в мене є вже практика музейної роботи. Це був виклик, тому що коли я сказала, що я буду виходити в художній музей, то на той час директор обласного
обласного краєзнавчого музею, звідки я йшла в декретну відпустку, казала, там вже нічого немає, вони тільки відкрилися, там все з нуля, там абсолютний хаос. Іди до мене, і от практично скоро ти станеш заступником, що ти виходиш туди. Я кажу, ні, я вже сказала так. Тобто, якщо я вже кажу так, вийшли в ніщо. Я йшла в ніщо, для мене був повний шок, тому що коли я казала так, надайте мені, от, ну, я веду цей напрямок, я хочу отримати документацію, я хочу отримати законодавчу базу, я хочу, нічого не було. Мені було не соромно йти, у нас ще не було інтернету, у нас ще не було комп'ютера. Перший комп'ютер, я прийшла наприкінці жовтня 2002 року, перший комп'ютер музей ми придбали в грудні 2002 року. І один стан я вийду, да, працювали на ньому, змінюючись. Потім, звісно, ми почали купувати інші і трошечки все змінювалося. І стосовно того, чому я вирішила стати директором музею, знову я не вирішила. В грудні мене вже призначили заступником з наукової роботи. Я поїхала на конференцію, приїжджаючи з конференції, це було на початку, там, ну, безпосередньо перші місяці 2003 року, я повертаюся, я призначена ВО. Призначена ВО, а на заступника директора з наукової роботи, це моя посада, яка була, на яку я практично була переведена за відділом за декілька місяців, тому що почали зміни, кажуть, ой, такий пішов двіжок, це зі слів, коли говорили колеги, і я стаю ВО, а моє місце вже зайнято колишнім директором музею. Тобто вже не було вихіду. Да? І тоді вже була така ситуація, що я навіть трохи сварилася. Зараз я розумію, що це там були якісь амбіції, таке інше, тому що я казала, що заступник директора з наукової роботи – це наукова робота, це престижна робота, це публічна робота, а директор – це завхоз. Тобто, чому я кажу, що я там чи в кросовках, да, чи в кедах, чи в балетках, тому що ти або на горіщі, або внизу там прорвала, а потім кажуть, прийшло телебачення, ти переодягнувся в 3 секунди, да, і ти вже виходиш в зовсім іншому вигляді. Але всі ці проблеми, які існують, перш за все проходять через директора. Ну, по суті, можна сказати, що ви розробляли навіть нову концепцію взагалі музею. На якій стадії розвитку зараз? Важко сказати, я коли прийшла працювати в музей, мене абсолютно сильно, перш за все, дивувало, як це державний музей, який збирає і зберігає, поповнює колекцію в державу, державна частина Музейного фонду України знаходиться в орендованому приміщенні. Мене це настільки дивувало, настільки це виводило з себе, тому що на всіх рівнях задавало це питання. І хочу віддати належне, тобто влада змінювалася дуже часто. Мене інколи питали, а скільки ви губернаторів пережили, то я вже просто закриваю очі, да? Тобто з цього приводу. Ми розуміємо, наскільки часто змінювалися губернатори, ну, окрім останніх 5 років, то це було більш-менш стабільно. А все інше, тобто рік-два, да, і ми маємо вже нового. І треба сказати про те, що першим, хто дійсно почув проблему музею, практично, коли завітав до нас, у нас був губернатор 2004 року Василь Олександрович Компанієць, я йому безмежно вдячна за те, що він почув. Він коли прийшов в музей, тобто губернатор, який прийшов в музей, і задав питання керівнику, а які у вас проблеми? Я тоді просто була вражена, бо мені казали, мовчи, ну так, не завжди, да? Мені сказати, мовчи, це як для червона тряпка для бика. Я кажу, які проблеми? Державний музей, ми в оренді, державний музей, у нас тут безпосередньо ще знаходяться інші орендарі, там, де ви вже судилися і відкривали галерею Осовського. Це був 2004 рік, і я пам'ятаю, він прийшов до музею 9 березня. Вже на літо, 17-го, я кажу, зробив вітання мені до дня народження, да? Тому що день народження 20 серпня, а 17 серпня 2004 року вийшло розпорядження про покращення функціонування обласного художнього музею, яке передбачало безпосередньо передачу на баланс даного приміщення. І вже 1 жовтня ми отримали його на баланс. 1 жовтня отримали на баланс, є такий документ, акт прийому передачі і по авізу. Да, там акту на землю немає, свідоцтва на право власності немає, технічного паспорту немає і так далі по списку. Тобто абсолютно нічого немає. Звісно, робота тривала, ми про неї публічно показували, інколи казали, не маєте право показувати, я завжди сварюсь з того, що кажу, ми зобов'язані показувати, це не моя приватна колекція, це державна колекція, люди повинні знати, що відбувається. Публічне місце. І ми, знаєте, ввели таку практику. Я дуже рада з того, що багато колег із інших міст теж її підхопили, не лише в нашому місті. Ми проводимо публічні звіти за рік. Запрошуємо всіх і потім виставляємо і на Ютуб, і на сайті музею, щоб люди побачили, що змінилося, що покращилося, що погіршилося, які у нас є проблеми, які у нас є плани, і ми по них рухаємося. Ваша цитата. «В музеї зараз підібралася гарна молода команда, заповзята молодь, в якої горять очі. Я, звичайно, розумію, що це ненадовго, закінчиться карантин, вони знайдуть кращу роботу, бо на наші зарплати жити важко. У нас в музеї найнижчі зарплати в Україні. На жаль». Ну, по-перше, вітаю, що у вас молодий колектив. Дякую. В музеї це досить такий рідко. Будемо сподіватися, що вони протримаються, дійсно. Зустрічається. Поговоримо про винагороду все ж таки. Скільки зараз отримує співробітник і очільниця?
музей? Майбутнє найболючіше питання, тобто скажу в повному розрізі, як це у нас все відбувається. Я перед тим, як взяла цю молоду команду, я думаю, що пішла на ризик, тому що просто безвихідь така була. Можливо, не одноразово. І не лише в цьому році. Я особисто зі своєї сторінки писала, шукаємо співробітників. Будь ласка, доєднайтеся до команди КОВ. У вас є можливість працювати в такій оазі, храмі мистецтв. Але ви повинні розуміти, що ми працюємо відповідно бюджетного кодексу. У нас є безпосередньо бюджет, який ми отримуємо, і прописані заробітні плати. І найстрашніша ситуація в тому, що на сьогоднішній день навіть те, що я по конкурсу і маю визначені виплати, я їх не маю, да? Тобто я про це зараз скажу. На сьогоднішній день співробітник музею, що прибиральниця, що науковий співробітник, скажімо, вищої категорії, да? Отримують однаково. Чому? Тому що науковий по своїй тарифній ставці отримує мінімалку, прибиральниця, музейний доглядач має там 2 з копійками, але у нас діюче законодавство, є доплата до мінімуму. І тобто, незважаючи на ту відповідальність, що наукові, це ж ми не розкриваємо цю кухню, приходить відвідувач, ми кажемо, ой, у нас сьогодні тричі за ніч їздив науковець, то він буде сьогодні сонний. Да? Ми цього собі не дозволяємо. Науковець робить дикий чіс, да, і працює далі, веде екскурсії, проводить свою роботу. І незважаючи на те, що в нього така відповідальність, що якщо спрацювання це музей, ця махіна, да, безпосередньо приїжджає чи пожежне спрацювання, чи охоронне, він на свою мінімалку так і приїжджає. Щодо доплати, якщо науковець відповідно переліку посад, згідно постанови Кабінету міністрів України, це музейні доглядачі і науковці. За відділами заступники і директор. Все. Тобто інший персонал, не завканцелярії, не завхоз, не прибиральниця, не завкаси, ну і таке інше. Тобто нас половина на половину. Вони не мають можливість отримати доплату. А доплата коли є? 10% до цієї мінімальної зарплати, тобто рахуємо, да, 10%, якщо людина пропрацювала 3 роки. Три роки буде плюс 10%. Якщо людина пропрацювала 10 років, буде 20%. Ну, по суті, за основу береться мінімальна заробітна. Мінімальна заробітна плата. В мене є визначена по контракту 50% до заробітної плати. У мене трошки вище від мінімальної, від тарифної ставки. Є ще такий розряд по категорії для керівників. І от ці 50%. І треба сказати, незважаючи на всі події, які були, лише в нашій області, бо я спілкуюся з нашими колегами, з весни нам зрізали доплати, які були постійними для керівників, і ми могли робити і для науковців в тому числі. Це наша область прийняла таке рішення. Слухайте, ну тим не менш, ви 18 років працюєте в музеї, значить вас це влаштовує? Ви знаєте, як казала одна із моїх колишніх керівниць, чи навіжена, чи одержима. Тому що коли я поставила за мету, що ми будемо відкривати галерею Осовського, то для того, щоб її відкрити, це були 3 роки судів, я дійшла до Верховного суду, були такі тижні, коли я о 3-й ранку приїжджала з Києва громадським транспортом, автобусом, та, який не розвозився, зараз ми їздимо віп-таксі, і намагаємося, тобто, вирішувати це більш-менш швидко, забирають з дому. Да? А то ми виїжджали від будинку побуту і туди ж прибували. То я прибувала десь о 3-й ранку, а вже о 5-й я виїжджала далі на Київ, бо було наступне судове засідання. І такі були моменти. Тобто ти встигав тільки в душ, перебрати документи, які, можливо, у мене практично все вже було дома. Дубль дома, дубль безпосередньо на роботі. І якщо я не встигала забігти на роботу, я зразу їхала на наступний автобус і виїжджала далі. Тобто оцей весь ресурс, навіть коли нам не вистачало на відрядження, я просто їздила за власний рахунок. Тобто це була мета, і я хотіла її досягти. Це було між Києвом, між Москвою, тому що Петро Павлович проживав в Москві. Тобто ми сидимо на засіданні, і суддя каже: а я хочу письмове підтвердження від художника, тобто є звернення на голову адміністрації, є там багато публічних виступів, є написані безпосередньо, що колекція буде передана, якщо буде приміщення для даної колекції. Тобто це все є, це до судових справ все далося. От безпосередньо цим тижнем, свіже. І я розумію, що для того, щоб воно було свіже, я прямо з Києва сідаю на нічний поїзд, приїжджаю вранці в Москву, да, там спілкуюся з Петром Павловичем, повертаюся зразу в Київ на судове засідання. Тобто, коли його можете надати? Я прораховую через 2 дні, там, через день. Мабуть, точно одержимо. Да, приблизно отак. І це було переважно практично за свій рахунок. Танюш, 1 червня 2018 року. Що то був для вас за день?
День був дуже гарний сам по собі, да? Вечір був поганий. День був суперовий, тому що традиційно ми провели величезну кількість заходів. 1 червня у нас велика кількість дітей приходить до музею. У нас традиційно вже, мабуть, років 7-8, можливо, 10, я вже збилася з рахування, з Валентини Григорівни Ривенко, з музичною школою імені Мейтуса, ми проводимо такі звітні концерти музичної школи. І вони саме починаються 1 числа і йдуть тиждень. Ну, цього року все було дистанційно, це зрозуміло, да, події цього року. А попередні це традиційно. Тобто величезний захват від тих подій, тому що кожного року і кожен день нова програма. Тому що нічого нові... не віщувало біду. Абсолютно, все суперово. В цей же день у нас була дуже приємна розмова і зустріч з Ніною Миколаївною Пітраковою. Вона приїжджала саме в день. Це дружина, вдова Віктора Васильовича Пітракова, який дуже багато зробив для нашого музею, для України в цілому. І вона якраз була в цей день в музеї. Ми з нею зустрічалися, я ще встигла, якщо відкрити Фейсбук, я в цей день встигла написати і подякувати за чергові експонати, які вона передала від родини нашого музею. Тобто все було абсолютно дуже гарно, все суперово. От, і щодо вечора, це відбулося після 9-ї години, я взагалі лягаю дуже пізно. Ну, традиційно, дуже пізно завжди лягаю, а це був якийсь такий перенасичений день, і настільки втомилася, що я ще, ми повечеряли, Женя була в ми це в будинку були, це зараз ми в квартирі проживаємо, а це батьківський будинок, великий, двоповерховий, Женя залишилася в великій кімнаті, я пішла донька. В спальню, донька, так, от, і лягла. Потім щось мене нудило, я включила, вибачте, праску, я почала праскувати. Думаю, так, на завтра, на післязавтра у нас інші плани, повинен бути приїхати ну, з нашої рідні Запоріжжя, колишній зять, так точніше буде. От, і ми його чекали, тому що він повинен був приїхати на 2 тижні підвищувати рівень англійської в нашій літній академії. От, і ми йому готували кімнату на 2-му поверсі. Я думаю, там вже все підготовлено, тобто все добре, але те, що він буде, це буде якісь насичені дні, треба на понеділок підготувати якомога більше вже готових перепрасованих речей. От я ще їх розвісила, так дуже гарненько, потім було так цікаво з багнюхи доставати. Думаю, краще б цього не робила, витратила час. І був такий вибух, величезний вибух. Я не зрозуміла, що сталося, і мені здалося, що щось сталося, щось бахнуло, рвануло на вулиці. І після цього пропало світло. Це була в своїй спальні. Ви не могли подумати, спальні. Що це ні, абсолютно, навіть диму, запаху, нічого абсолютно не було. І почався такий гуркіт у вікна, і я, ну, перше в мене було, що хтось помер на вулиці. У нас таке було десь там років за декілька до того, серед ночі хтось помер, і так попереджали інших, там, чи ще швидко викликати, ще комусь було погано. Я просто зрозуміла, що якась трагедія, в кого щось сталося. Ми практично вилетіли всі на вулицю, і чоловік, який тарабанив вікна, він був із 5-ї поверхівки, а у нас так розташований будинок, що з 5-го, ну, 5-ї поверхівка, а у нас 1-ша вулиця приватного сектора. І їм видно, що відбувається. І він каже, ваш будинок палає, 2-й поверх. А у нас якраз на 2-му поверсі абсолютно нікого не було в цей час. І ми вискакуємо на вулицю, дійсно, будинок палає, ми кажемо там викликати пожежну, вже практично всі викликали пожежників. От, і цей чоловік, він... Я потім його не бачила. Він казав, це я винний. Це я винний. Чому ви винний? Я декілька днів, поки виходив на перекур, бачив, що щось свіркає проводка. Ну, не придав значення. Ну, потім вже, коли була експертиза, то було, да, звісно, ми про це знали, тому що щодо проводки у нас на 1-му поверсі була вся замінена, а на 2-му ми ним не користувалися, ми її не замінили. Вона дійсно була старою і десь займалася, і практично вигоріла. В результаті згоріла і стара, і нова. Так, згоріло практично, ну, 2-й поверх згорів весь. Так, як дуже активно тушили, залили водою, 1-й впав. Абсолютно. Я не можу сказати, що я на пожежі, там, чи якусь сльозу уронила, да, там, чи після пожежі. Після пожежі через тиждень, коли ми знайшли собаку, який загинув. Так. Це було, ну, щось страшне, дійсно. Тому що ми розуміли, що, слава Богу, всі живі. Ми зробили дуже велику кількість об'яв. Женя, донька, шукала з друзями, його, да, ми розвісили, в інтернеті написали. Я коли дивилася, скільки поширень було, то було понад 1000 поширень. Багато людей переймалися тим, що ми шукаємо цю собаку. От, а коли його знайшли вже, коли він загинув, це було дуже сумно.
Але ви говорили, що, мабуть, він загинув за вас, аби ви не загинули, так? Мабуть. І, знаєте, після цього зразу... Ну, ми практично тваринок не заводимо, ми не йдемо, не купуємо, тобто вони до нас якось потрапляють. Те саме наш Чарльз, це була така, сміялася Женя, незаконне кохання Юріка з таксою. От, і ми його забрали, просто щоб ніхто не викинув. І так інші тваринки, які в нашому домі з'являлися. Навіть зараз у нас собака, яку Женя принесла з сугробу на католицьке Різдво того ж року 18-го. Тобто ми вже жили в квартирі, ми повернулися в квартиру нашу, і вона мені телефонує. Халедіна така страшенна, каже: «Мама, воно тут в сугробі, воно буде у нас жити». Я кажу: «Що? Собачка». А після того, як загинув Чак, то казала: «Ні, не будемо більше заводити, звісно, ми просто не зможемо». Ну, врятували іншу. Як багато людей вам допомагали? Тому що, я так зрозуміла, необхідно було все – речі, ну, фінанси, фізична допомога. Я навіть не встигала просто дякувати, тому що під час пожежі я написала, я дивлюся, в мене 3% залишилося на телефоні зарядки. І я написала: «Наш будинок горить». Ну, щось в цьому плані, і там одну фразу, кинула її. І потім, коли я вже змогла зарядити на наступний день телефон, було стільки повідомлень, тому що багато людей, хто приїхав на місце, хто знає, де ми проживає. Багато людей питали, що вам потрібно. А коли вранці, ну так трошки інтимно, але я, мабуть, це скажу, я не можу про це говорити. Ми серед ночі десь о 3-й годині Жені поїхали на нашу квартиру, тому що, ну, звісно, не можна було де залишитися абсолютно. І поїхали. Заснути ми так і не змогли, і десь о 7-й ранку поїхали знову ж таки на дім дивитися, можливо, щось врятувалося, будемо потроху перебирати. І от там ми по дому знайшли такі резинові сапоги в Жені, і в мене є літо, да, червень. Ми в цих сапогах, тому що по-іншому не пройдеш, воно там палки ці падають, балки падають, все перегоріло, води десь отак, тому що заливали дуже довго. Десь проходимо так, щоб не впали, тому що стелі падали такими великими колтунами, величезними. Шматки випадали, ми так обходили, тому що казали: «Вдіть якісь каски», касок не було. То ми там чи якусь картонку, чи якусь книжку прокривалися, намагалися пройти. Але під'їхала Людмила Володимирівна Шубіна з Олександром Миколаївичем. І так було, ну, цікаво. Тобто тут перше необхідне. Тут каже: «Найперше необхідне», дає пакетик з речами. Каже: «Я розумію, що по розміру більше підійде Жені, там, ну, подивіться». В принципі, в квартирі ми проживали до 2011 року, дещо залишилось. Ну, зараз будемо передивлятися. Ну, дивлюся те, що я з вечора там, да, з утюжком прийшла, воно все впало, все вже зверху, тобто на нього лежить. А Олександр Миколаївич каже Людмилі Володимирівні: «Ну, вибач, ти б ще більйо взяла». Каже: «Я якраз більйо і привезла». Тобто після пожежі це було найперше, що нам, ну, практично було, бо воно все, ну, просто лопатами виносили. Хлопці вивезли, я не знаю, скільки машин вивезли, але найщемливіше, ну, те, що будинок батьків, да, тобто це найважче було. Ми його ще не відновили, я дуже дякую всім, хто відгукнувся, я не знаю, яка була кількість людей, тому що Женя виставила свою пусту карточку, і на неї скинули стільки коштів, що вистачило відновити повністю покрівлю. Це великі кошти, у нас їх не було. І на покрівлю вистачило, все інше треба трохи заробляти. Тому мова йде про те, що... Але це багато, я думаю. Це багато, це було в районі десь 200 тисяч в гривнях, тому що передавали і колишні студенти, і деякі люди телефонували Жені і сказали: «Я пам'ятаю маму на сцені, там, я пам'ятаю». Я по прізвищу, я дивилася, думаю: «Боже, я не знаю, як подякувати цій людині, тому що я її не знаю». Но найщемливіше було, коли кидали по 5, по 10 гривень, і писали, що я сьогодні краще не вип'ю каву, а допоможу саме вам. То це було, ну, просто дуже щемливо. І я сподіваюся, що ми це відновимо. І важко, що на другому поверсі у нас були всі альбоми. Спогади. Да, да, спогади. Там і бабусі, дідусі, мама, папа, вони пішли дуже рано, і вони залишалися лише в альбомах. Оце було дуже щемливо. Тобто матеріально нас мало хвилювало, у нас різні були періоди життя, да? Тобто є, немає, там багато є, там багато немає, тобто знову багато є. Тобто стосовно матеріального, то не так заділо, що воно було все втрачено. А от альбоми, Чак, це да. Інга Паванська. Яке місце в житті зайняла ця жінка і хто вона? Для вас? Ну, вона для мене залишилась молодою дівчинкою. Ми з нею познайомилися 1 вересня 90-го року. Це була перша пара, першокурсниць.
І якось так от випадково, я пам'ятаю, що я забігла там, щось спілкувалася в деканаті, перша пара, там уточнювала, де саме наша буде проходити перша пара, і забігла, і плюхнулася біля неї. Там, привіт, я Таня. Да, почали дружити. Так. Да, і нас по навчанню ще всі не могли розділити, інколи навіть путали. Інга Пованська була Паванчик, Тетяна Суханова була Суханчик. І ми на це не ображались абсолютно. І навіть такі були випадки, якщо там ми йдемо на побачення, чи вона, чи я. І не було мобільних телефонів. Да, там, чи через маму, чи через кого. Ну, домашні телефони були. Ми там передавали, що мені потрібна термінова твоя допомога, да, там, чи я телефонувала, що. То які там побачення? Тобто це ми одна за одну просто стояли горою. І я навіть пам'ятаю ситуацію, коли я вже викладала, в мене вже була Женя, він ще не було дітей, не встигла. Я веду пару, заходить методист, ну, у нас так не прийнято було, якщо викладач веде пару, щоб з пари викликали. Ну, тобто це взагалі якесь повинно було бути жахіття. От, заходить методист Лариса Борисовна, я пам'ятаю, Таня, щось дуже термінове. Я виходжу, я навіть не повернулася до студентів, я потім вже наступного дня вибачалася. Я була на парі просто з папкою, якою приходила до студентів, без сумки. Сумка була безпосередньо там біля методиста. От, щоб перетелефонували з швидкої, її забрала швидка, вона була дуже в важкому стані і я летіла з такою швидкістю, вона була після дуже сильного побиття. Після того вона поїхала з нашого міста. І ми бачилися всього декілька разів. Вона зателефонувала, що їй погано. Я перетелефонувала, вона сказала, що ні, в мене все добре. Все добре. А потім я отримую звістку, що вона померла. Рак 4-го ступеню. І вона просила до останнього свого батька. Його, на жаль, вже теж нема в живих. Він пішов той же рік, як мій батько, 2006-го. Інги немає з 2004-го, їй було 30 років. От. І вона просила батька, тільки Таню не викликай, бо вона цього не переживе. Угу. Але в неї була кішка. Ми одночасно її заводили в місті. В мене була пона, в неї була красавиця, вона її так і назвала. От. І вона дуже дикункою була. Вона каже, тільки нікому не віддавай кішку, тільки Тані. І я пам'ятаю цей момент, що вже привіз її ховати батько. Ми прощаємося з Інгою, це дуже важкий цей день був. А буквально за декілька днів нас виїжджали колеги відрядження в Київ. І телефонує Інгін батько і каже, Таня, кішку треба терміново десь, вона кричить, я не знаю, що з нею робити, ну передавайте. І от колеги привезли цю кішку і, знаєте, вона пішла з життя 18-го року. Вона прожила дуже довго, вона, ну, інколи навіть казали, що, мабуть, як би там щось не казали, там, переселення душ, там, чи такогось іншого, в неї, просто вона говорила очами, вона весь час була з нами. Тяжкий вона у вас був 18-й рік? Тяжкий, так. На початку року вона пішла. Ви сказали, що ваші батьки також рано пішли з життя. Так. Як це сталося? Батько хворів, у нього були дуже хворі нирки. Він декілька років жив на гемодіалізі, і він був найважчий хворий в області саме цього напрямку. Я пам'ятаю, коли він поїхав з мамою в інститут урології і нефрології, це був 2002 рік. От, і професор подивився на його знімки, і він сказав, ой, я дуже люблю лікарів, у мене багато друзів, але того лікаря я, мабуть, би щось йому в очі сказала. З моїм характером я б не стрималася. От, він подивився на ці знімки і сказав, ви знаєте, залиште, вас все одно вже нічого не врятує, там день-два, ну максимум місяць вас не буде. Він дожив до серпня 2006-го. А ваші знімки я буду показувати студентам на парах, що таке буває. Ви вже не операбельні, нічого не можна робити, тобто вже все. Але 4 роки ще прожив. Так, він ще прожив, він підключений був до гемодіалізу. І на 8 серпня, день народження Інги, я думала, це для нас така символічна дата, це обов'язково його врятує. Він був перший пацієнт, якому повинні були лікарі з Києва в нашій обласній лікарні проводити операцію. Час таке вже водиться, да? Вже багато років пройшло з того часу. Безпосередньо про тому, що внутрішній гемодіаліз, який безпосередньо через органи вставляється, не тільки прокапується через кров, да? Ну, підключається ця сама процедура.
Тому що як тільки піднімається питання, я завжди перша. Я там чи перекидаю кошти, чи роблю репости, чи рекламу, чи доєдную інших людей, що це дійсно дуже важливо. Я знаю, як живуть люди, які живуть на гемодіалізі. Але 8 серпня ми його ховали. Він саме не дожив до цього дня. І дуже важко було, ми в цей момент, коли він помер, були з Інгою у Франції. Ми щороку їздили, у мене близька подруга за кордоном, проживає в Бельгії, і ми спочатку 2000-х, як вона переїхала, кожного року або там декілька разів на рік, але влітку обов'язково, ми їздили, відпочивали разом з ними. Ми були на Лазурному березі. От, а домовленість була з мамою і з братом, що я виходжу на зв'язок. Ну, це 2006 рік, не так дуже, як зараз, да, було зв'язком. Тобто це були колосальні кошти, якщо ми набирали через мобільний. Ну, просто так, якусь інформацію скидаю. А ви мені телефонуєте при якихось екстрених речах. І от 3 серпня ввечері дзвінок від брата. Можна вже було нічого не казати. Він сказав, що папи вже немає. Єдине, що ми були у Франції, квитки були на виліт в Брюсселю. Вони були на виліт на кінець серпня. Я, звісно, сказала, без нас не ховати, я повинна попрощатися з батьком. Але я потім так і не зрозуміла тих людей, які просто, користуючись своєю можливістю фінансовою, викупають квитки в самольотах. Тобто літаки повинні мати якийсь запас на такі випадки. Ми не змогли вилітати з Ніци, не було жодного квитка. Ми їхали, треба було бачити, ми були двома машинами. Був страшенний вітер, і подруга її просто зносило з траси, але ми їхали без зупинки, це понад 1000 кілометрів. Ми доїхали вже 4-го, ближче до ночі, ми були в Бельгії. Ми не змогли вилітати 5-го. Ми вилетіли лише 7-го. На 7 число були квитки. І це було страшенне літо, жарке. Папа був в морзі, виключалися холодильники. А 8-го, в день народження Інги, ми його проведжали. Це було важко дуже. Мама пішла з життя 2014-го, в неї в 2012-му було виявлено рак. 4-й ступінь, схожа ситуація, як з Інгою. І я дуже вдячна лікарям, які, бачачи ситуацію, тому що я шукала альтернативи, я мала аналізи на руках, я зверталася, в мене і друзі, і студенти в багатьох країнах, я перекидувала один протокол, одне лікування, і всі казали неоперабельні. То тут я дуже дякую Костянтину Володимировичу Яринічу і Юрію Олексійовичу Скородумову, які практично, маючи те, що нереально, її продовжили життя на 2 роки і 4 місяці, прооперувавши тричі. І в неї був один рік ремісії, коли вона здавала аналізи і показувала, що раку немає. Але в 13-му році просто от випадково помер її племінник, мій двоюрідний брат, від пневмонії. В неї був дуже великий стрес, і вона все гірше, гірше, дуже швидко пішла. Ваша донечка, Женя, позиціонує себе як лояльну екоактивістку. Ну, останні роки 4 точно, так. Вона є керівником гуртків в Центральноукраїнському державному будинку художньої технічної творчості. Працювала в агрохолдингу «Хлібодар». Ну, така досить це, активна. По трудовій книжці, так, так, так. Вона така активна в вас? Ой, вона, мабуть, активна у дідуся, в мого тата. Він був дуже активний, тому що я кажу, що я трошки взяла його активності. Мені б його активності ще більше, да, його б оптимізму, тому що при будь-яких обставинах він завжди казав, що все буде добре, тобто, щоб не відбувалося. Скоріше за все, ми в нього, да, тобто, навіть не в мене, а скоріше за все в нього. Тобто, він у нас був такий двіжок конкретний. А Женя активна з дитинства. Вона перша в дитячому садочку, вона перша в школі. І інколи мене дорікали, зараз я сподіваюся, що вона розуміє, вона знає, як я її люблю. Настільки була я завантажена, що я не встигала на батьківські збори. І якщо це була молодша школа, і коли я не встигала, чи я була десь за кордоном на відрядженні, чи я була десь там по Україні, чи була на якомусь симпозіумі, чи таке інше, то при важливих таких, ну, перші класи, да, там, коли я не встигала, то йшла або бабуся, моя мама, да, або мій брат, вони були на цих батьківських зборах. От, а коли вже були старші класи, то я Жені казала: Женя, ти там перепитай, бо я просто не встигаю, ти мені розкажи все, що потрібно. Вона завжди була відмінницею, і школа в неї з золотою медаллю, і бакалавра вже на вузі вона завершила безпосередньо з відмінністю. Зараз вона магістра здала. Але щодо її вибору професії, для мене це було просто навіть несподівано, тому що вона, коли це ЗНО, так, вона подала документи на вступ Шевченка
Вона подала документи в Одесу, в Національний університет, в Харків, Національний університет, і Запоріжжя, і на той час ще, коли вона подавала документи, був Кіровоград, да? Ще не був Центральноукраїнський, бо завершила вона вже Центральноукраїнський державний педагогічний університет імені Винниченка. От, і вона по першій хвилі пройшла практично в усі вузи. Тобто в неї дуже гарний бал був, вона проходить. І я була абсолютно переконана, що вона скаже, що мама, я їду в Київ. Я розуміла, що хворіє мама, її бабуся, да? Але якщо це буде її вибір, тобто я буду робити все можливе, щоб вона там була. І тут вже треба приймати рішення. Вона сказала, ні, цей період я буду з вами. І віддала, я навіть не знала, вона тут пройшла і на географію, і на історію, на політологію, історію і політологію, три спеціальності обирала. Я навіть не знала, якщо вона сказала, що я залишаюся тут, потім телефоную, я залишила на політологію. Тобто найбільший конкурс був саме зробила туди. Зробила вибір на користь родини. Так, так. І вона дуже багато допомагала, тому що були вже такі моменти, коли мама була тяжка, вона залишалася з нею. Також ваша цитата. «Останнім часом моє життя нагадує мені якусь прискорену кінозйомку, постійний нон-стоп. Облаштування будівництва після пожежі, чергові проєкти на роботі та найважливіше – віра в успіх лікування Жені». Що за недуха була у вашої доньки і чи побороли ви її? Як сказав лікар, що цю недугу побороти неможливо, з нею треба навчитися жити. Але найголовніше те, що є діагноз. Тому що, як ми зрозуміли, ця недуга її заділа десь як мінімум 12-й рік. Це був той рік, коли захворіла мама. Вона втратила свідомість в Умані в парку. Вона була з моєю двоюрідною сестрою, своєю крісною і з тьотею, да, якщо так точніше бути, і своїм братом. І втратила свідомість. Ну, подумали, сонце, літо, да, там, якимось чином їй не дуже добре. Потім мама в мене була в онкологічному диспансері після операції, Жені стало погано, вона була на стаціонарі по віку в обласній дитячій лікарні. Їй зробили МРТ, але розшифрували його, як потім вияснилося, в 16-му році невірно. Тобто ми її лікували з 12-го по 16-й рік, те, що призначали наші лікарі. Тобто подивився один лікар, подивився другий лікар і... активно лікували. Вона проходила і капельниці, і уколи. Такий був насичений курс лікування. І от 16-го, 4 квітня, я історик, я дуже добре знаю дати, пам'ятаю їх, можливо, на жаль. От, телефонує Женя мені сама, мама мене підняли, все добре, я втратила свідомість на дорозі. Вона йшла і просто впала. Теж дуже швидко пішли МРТ, лікарі, кидувалися різними діагнозами. І тут знову я згадую сьогодні Людмилу Володимирівну Шубіну, як Женя каже, це моя хрещена мама. Якби не вона, ми не дізналися б діагноз, тому що ми знову довірилися лікарям, де ми потрапили, знову пішов курс лікування, тому що МРТ показує, і так, як розписали нам тоді, ми почали вірити. Вона каже, краще я помилюся і вибачусь, але, будь ласка, дообстежтеся. Ми пішли в обласну лікарню до лікаря, тоді Арсірій працював, і він каже, тут треба інфекціоніст, це вірус. Угу. Це вірус, який у нас може подивитися лише Людмила Володимирівна в четвертій лікарні, ідіть до неї. Вона працювала у Франції. Ми до неї, вона каже, це тільки інститут, ви повинні потрапити туди. І коли ми вже потрапили до Матіша, Віктора Івановича, професора, і він сказав, я йому показую, от МРТ 12-го року, от МРТ зараз. Він каже, якби ви до нас потрапили 12-го року, була б інша картина. А зараз треба лікуватися. Ну, ми вдячні, що тітри віруса на нулі зараз, ми весь час контролюємося, весь час треба. Ну, вона колосальна молодчина, інколи в мене немає такої... усідчивості, да, скоріше за все, треба сказати, щоб так витримати всі курси лікування, тому що все, що призначали, вона пройшла всі-всі курси, всі дослідження, і ми дуже сподіваємося, що буде все добре. Танюш, на жаль, не знайшла інформації, хто батько? Жені? Чи спілкуєтесь ви з ним? Ми спілкуємося. Нічого поганого сказати не можу. Гарний батько Олег Ткаченко. І... ну, як кажуть, я завжди кажу дівчатам і Женіним подругам, своїм подругам кажу, що якщо ви дружите з людиною, залишайтеся друзями. Тому що в моєму житті дуже багато було там історій, да, освічень, там, закоханості, таке інше. Але треба, щоб були взаємні, теплі, гарні, такі закохані відносини. Да? Тобто, ну, він також дуже гарний друг, ми підтримуємо стосунки, але все залишилося на рівні друзів. Зараз ваше серце вільне?
Скоріше за все, вільне, да. Тому що, я кажу, моє серце настільки в такому нон-стопі, що ти не встигаєш закохатися. Інколи, можливо, це було з образою мені сказано, але я це сприйняла за комплімент, тому що один із чоловіків, який, знову ж таки, не зміг, да, там, зайняти серце, сказав, що її кохали завжди, тільки вона не завжди відповідала на це. Ну, можливо, я в чомусь іншому отримую якусь наснагу чи таке інше, чи, можливо, саме та людина, яку я буду кохати, просто поруч її немає. А які чоловіки подобаються? Надійні, перш за все, мужні. От як спитали за батька, да, то мені весь час казали, що Боже, який вже не гарний тато, там, чи який гарний. Так, да, він гарний, але я більш за все, ну, якийсь такий стержень для мене чоловічий повинен бути. Тобто, коли ти спілкуєшся з людиною, тобто мені інколи кажуть, тебе чоловічий характер. Тобто є такі принципи, да, і я кажу, не може бути чоловічий там чи жіночий характер. Тобто я вважаю, що людина повинна бути абсолютно прямолінійно, приблизно, ну от, можливо, ми там по собі рівняємо, да, таке інше. Ну, перш за все, це чесність, надійність, порядність і ну, відчуття такої поваги до людини – це, мабуть, саме важливе. Тому що, коли ти втрачаєш повагу, то там і про кохання мови не може бути. Тобто, могли бути якісь відносини, але ну, в чомусь там, ну все. Все, і просто вже, думаєш, не вже були почуття, да? Тобто, повагу ага. втратив. Так. Дивлячись на те, що ви працюєте в творчій сфері, які художники вам подобаються в Кропивницькому і в Україні? Мабуть, когось не назвати це буде образливо, тому що я спілкуюся з великою кількістю художників, але мені ближче реалізм, і наші митці це знають. Я коли прийшла працювати в музей, а вже маючи можливість побачити велику кількість музеїв, не лише в Україні, маючи можливість поспілкуватися з великою кількістю художників, і вже були ті митці, які мені дуже подобалися. Моя перша виставка, яку я готувала, і першу майстерню, яку я відвідала, це був Фелікс Михайлович Полонський. Я його страшенно люблю як художника і дуже поважаю як людину. Тобто, це, знаєте, це така стара інтелігенція. Не по віку. Тобто, я завжди кажу, людина молода, допоки вона себе позиціонує молодим. А це інтелігентність у всьому. Тому що я закохана в його роботи, вони абсолютно щирі, абсолютно чисті, абсолютно відкриті. І на сьогодні для мене, я люблю наших спілчан, з ними спілкуюся, і немає такої можливості, що я йшла відкривати якусь виставку, і я її не відчувала. Тобто інколи там кажу, що от ця робота написана на пленері, ця безпосередньо з ескіза, там ця з фотографії чи ще, оце детонує чи ні, да, там заряджає чи не заряджає. Я зараз сама кажу, я заходжу реабілітуватися, чи якщо мені там от, ну, щось да, таке там відбулося, я думаю, Боже, щоб довше у нас були роботи Сергія Дриги, тобто вже завершується, да, виставка «Наш земляк», він народився в Голованівську, там шкільні роки пройшли в нашому місті, а потім він переїхав в Одесу, так і живе в Одесу, але ж він наш земляк. То в нього роботи, якого заряджають всіх абсолютно, то я його дуже люблю, дуже шаную і як людину, і як художника. Бліц, готові? Спробую, не знаю. Продовжіть фразу. Спокій на душі тоді, коли? Ну, коли не відбуваються якихось непередбачуваних подій. Я дуже важко переношу втрати, особливо людські, і не лише по крові. Тобто, навіть якщо це там близька людина, там, чи просто знайома, якщо когось втрачаю, там, мені телефонують, помер художник. Все. Тобто, отак, починається отак. Спокій втрачається. Не втрачати людей. Місто чи село? Останнім часом навіть Женька мене піддьоркує, коли ми переїдемо в село. Я дуже рідко буваю в селі. Перше село, яке я відвідала, це 19 років. Це перше село, коли я реально прямо залишилася. Це наші друзі Наталка і Альона Речкові. В них бабуся вже немає цього села, була величезна така цикл передач Чорнолівське. Пам'ятний знак поставили. А я в цьому селі була, як воно було ще селом. І мені було 19 років. Я ходила з такими очами село. Боже, тут транспорту немає. Тут я схватила, у нас була фотографія, ну, згоріла, можливо, у дівчат залишилася. Я бігла за курицею і кажу, фотографуйте мене. Схватила курицю, потім каже, Таня, це хвост. Вона була з пушистим хвостом. Село. Хотіла б трошечки так, можливо, відпочити. Вмієте корову доїти? Ні. Які жіночі хитрощі ви застосовуєте в житті? Мабуть, без хитрощів.
Моя жіноча хитрість – це прямолінійність, яка інколи вибиває з колії. Тобто очікують, можливо, хитрощів, а я в лоб. Для вас музей – це одним словом? Життя. Ви щаслива зараз від того, що ви маєте? Щаслива. Що ви маєте? Незважаючи на всі втрати, я маю доньку, яку я дуже люблю, і вона любить мене. Я маю друзів і на останні роки я все ж таки, ну, з віком, да, я все ж таки дорослішаю. Я розумію, що друзів не може бути багато. Це ті люди перевірені, які дійсно в будь-яку хвилину можуть бути поруч. І я сподіваюся, що вони відчувають від мене те саме. Це люди. Я вам дуже вдячна, що ви завітали ці квіти. Боже, які чарівні. Дякую дуже. Бажаю, щоб було дуже багато проєктів реалізованих з вашої сторони. І щоб всі рідні, всі найнадійніші люди були з вами поруч. Дякую дуже. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей!